Але я говорю про Славовича, вчинення кримінального правопорушення передбачено чисто на першій статті 129, чисто на першій статті 179 Кримінального кодексу України. Що свідок на свідці, так? Сержант Володимир Федорович, звання пішли відбувати. Скажіть, будь ласка, чи отримали ви пам'ятку про проведення обов'язки? Отримав. Отримали. Чи зрозуміли вам права та обов'язки? Розумію. Поки забажаєте давати. Підстав немає відмовлятися. Тоді суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за відмову віддачі показань та за завідомо неправдиві показання за статтями 384-385 Кримінального кодексу України. Це не зрозуміло. Прошу прийняти присягу свідка. Присяга свідка. Я Сашек Володимир Федорович. Присягаю говорити суду правди лише правду, попереджую про кримінальну відповідальність за відмову неправдиве показання, відмову за показання за статтями 384-385 Кримінального кодексу України. Прокурор, запитання. Скажіть, будь ласка, ви були від початку до кінця на засіданні даної комісії? Ні, я виходив. Чи чули ви на засіданні комісії, як обвинувачений стверджував про те, що в нього є пістолет і що потерпілий Кенцело має про це знати, і якщо суд не допоможе, то може бути інший суд? Я кажу той момент, коли такі речі почалися, коли я попав. А ти мене знаєш, дуже. В нього немає ніякого. Пістолет в мене там є. Якщо це є якийсь інший нюанс, я сподіваю, що ми будемо всі зірками інтернету після того покаяння в контекстах. Повторюю, якщо я з'явився десь, ти будеш в суді раз, якщо суд не поможе, ну, буде інший суд. Мені нема чого повчати дуже. Ви стверджуєте про те, що була лише словесна перепалка між обвинуваченим та потерпілим? В той момент, коли я був присутній, так. Чи помічали ви, можливо, шарпанину між обвинуваченим та потерпілим? В той момент ніколи не був присутній. Вже! Вийде! Його вийде звідси! Або зітри! Заберіть, будь ласка, руки від мене! Зітри! Заберіть, будь ласка, руки від мене! Зітри! Вже! Йора, бігом звідси. Тобі кажуть Йора. Чітко. Так. Розумієш? Йора. Ти вже зробив одну річ. Ти написав про мене. Йори. Нема за тим щось. Ти п'єли, маєте запитання? Так, ваша честь. Дозвольте? Прошу. Володимир Федорович, я вам хочу нагадати, що ви дали присягу. Завідомо неправдиві можуть трактуватись потім як кримінальна відповідальність. Скажіть, будь ласка, коли я зайшов в приміщення, ви були присутні? Я зараз не згадаю, тобто, чи я заходив, чи я виходив, але я б, був, коли ви були. Я не згадаю зараз, що я. Я вам підкажу, ви були. Після дискусії моєї з Григорієм Бабійом, він мене намагався виштовхати з приміщення. Скажіть, будь ласка, ви допомагали йому, можливо, словесно, казали, Юра, вийде? Коли починалося, наскільки я пам'ятаю, зможу згадати, так, то суперечка між вами тривала не один момент. І коли між вами якась була гостра, то я заспокоював всі сторони конфлікту. Питання ще раз. Чи допомагали ви Григорію Бабію усно, словами Юра, ну вийде, ну ж тобі говорить, типу такими? Я заспокоюю, тобто я знаю. Йора, бігом звідси, Йора, ти тебе прочим. Тобі кажуть Йора. Чітко, так. Розумієш? Я заспокоював всі сторони, чи я казав до одного, чи до іншого, тобто я як посадова особа був зобов'язаний реагувати на врегулювання, так мовити, згідно якихось етичних і моральних норм роботи даної комісії. Під час так званого заспокоювання, як ви кажете, Григорій Бабій намагався мене виштовхати з кабінету? Кажу, я зараз не пам'ятаю, щоб зараз по хвилину відтворити все, як було. Я пам'ятаю саме з залою. Засідання відповідно кабінет. А що вже там відбувалося по хвилину, я не можу згадати. Тобто ви не можете ні підтвердити, ні спростувати оцей факт? Про що? Про те, що коли ви стояли з боку, Григорій Бабій мене виштовхував з кабінету. І ви це мусили бачити, бо це було в метрі від вас. Я був свідком, відповідно, словесної перепалки. А зараз згадати, чогось там виштовхував чи іншого, тим більше я дійсно не був присутній на цьому засіданні комісії. Скажіть, будь ласка,
засідання комісії, засідання сесії, вони є публічні, гласні, чи вони є якісь закриті? Можливо, мають якісь обмеження. Що ви маєте на увазі? Дане засідання комісії чи загалом? Дане комісії. Ну, загалом і конкретно дане. От загалом є закриті засідання, закриті комісії? От за вашої пам'яті, за вашої... За моєї пам'яті жодного засідання, сесії чи комісії закрито не проводилось. Добре, а дане засідання, воно було відкрите, публічне, гласно? Там мають бути присутні всі особи, які мають можливість від депутатів до людей, які цікавляться питанням ринку. Володимир Федорович, останнє запитання про відеофіксацію. Скажіть, будь ласка, мешканці Яворівщини, Яворова чи інших населених пунктів мають право проводити відеофіксацію сесій і комісій? Що ви маєте на увазі відеофіксацію? Брати камеру, ставити на засідання комісії і проводити відеофіксацію. Ну, я думаю, що що не заборонено то законодавством, то можливо. Я повторю ще раз питання. Чи мають право громадянини України, місцеві мешканці, проводити відеофіксацію на засідання комісії, на засідання сесії Яворівської районної ради? Якщо вони не перешкоджають роботі, то можуть. Дякую. Ваша честь, на даному етапі немає запитань.